На виконання усіх завдань учасникам ЗНО виділили 180 хвилин або ж 3 години. Загалом у тесті є 58 завдань. Правильно виконавши усі, учасник ЗНО набере 104 бали. Документи для проведення тестування завезли вчасно, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Учасники тестування збираються біля пунктів завчасно. Я зараз тримаю зошит з української мови, готуюся, не дуже переживаю, якщо чесно. Готувалася цілий рік, я надіюся, що все буде добре і все в нас вийде. Вступати, куди візьмуть, я не знаю ще, якщо чесно, буду дивитися по результатах зовнішнього незалежного оцінювання. Я трошки переживаю, так, готувався. З української мови в мене все непогано, так що з літературою. Надіємося, Бог допоможе, якось здам, дуже сильно переживаю. Буде, надіюсь, все не краще. Нововведенням ЗНО 2018 є те, що випускники професійних технічних училищ та коледжів цього року також складатимуть тестування. Я навчаюся в коледжі на другому курсі. Моя спеціальність – видавнича справа та редагування. І так сталося, що після другого курсу це обов'язково здавати ЗНО. Я його здаю. Тестування з української мови і літератури завершується, і з пунктів ЗНО уже виходять учасники. За словами відповідального за ЗНО в Тернопільській області Юрія Шайнюка, цього року явка становить 97%. Ти з якого брала твору? З Радченка. Так, з Підмогильного я брала, і з історії я брала Ірину Шпак. Твір був легким. Я написала весь твір, бо інші так трошки. Всі завдання мені вдались, думаю, що вони будуть правильними. Деякі завдання були схожі, які я проходив з репетитором. Саме ЗНО і не було і не дуже важким, і нелегким не дуже було, але я думаю, що я нормально написав. Як то кажуть, прохідний точно буде. Я готувалася, але завдання не були дуже тяжкі, якраз не такі, як я розраховувала. І написали все. Бувало, що попалося два похожих завдання, які проходила з репетитором. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 29 травня із німецької, французької та іспанської мов. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.